Я вітаю вас сьогодні. Розкажіть враження після даного матчу. Як склалося у вас? Враження те, що у нас перша перемога, це перші здобуті очки. Це по-перше. По-друге, те, що ми перший тайм зіграли на нуль, виконали настанову тренера. І перші забили. Це дуже гарно, незважаючи на те, що ми потім вже зіграли 2-2, але ми знайшли сили в собі переломити хід гри і забити переможний гол. Це дуже добре. Розкажіть, чи до вподоби вам взагалі ваш уже цьогорічний пройдений шлях на турнірі? Хотілося б краще, так, бо за скільки турів це перша перемога, на жаль. Але ми працюємо на перспективу, тобто зараз ми будуємо ще команду, і я впевнений, що результат прийде. Я впевнений, що вам все вдасться. Дякую. Дякую.